У Тернополі попрощалися із загиблим військовим Тарасом Мудриком. Чоловік загинув 23 лютого на Донеччині. 8 березня йому мало б виповнитися 38 років. Тарас пішов на фронт добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, розповідає сусідка Галина Максьо. Ми дуже добре його знаємо, дуже хороший хлопець. Ріс він таким побожним, таким мудрим, таким патріотом. Батьки все вклали в нього для того, щоб він ніколи не зрадив ні України, ні сім'ї, ні родини. У домі печалі зібралися родичі, друзі, колеги, знайомі, щоб віддати шану бійцю. Після панахиди траурна колона попрямувала до Алеї Слави на Миколинецькому кладовищі. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, розвіднику саперу 8-ї роти спецпризначення військової частини А-40-30, солдату Мудрику Тарасу Васильовичу. 23 лютого 2023 року вірній військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпечення оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Побєда Донецької області, загинув за нашу батьківщину. Тарас Мудрик жив і працював в Тернополі. До війни займався ремонтом автомобілів, розповідає його хрещена мама Марія Дорош. Він ремонтував машини, а потім вже сам добровільно пішов на передову на Донецьк. Рівно 8 числа на свій день народження він поїхав добровольцем на день народження. Мама зайшла в кімнату, питаюся, хотіла привітати його з днем народження. Каже, а він каже, збирає рюкзак, куди ти, сину, на війну? Вони кажуть, як на війну? Та ж твої нині день народження. А він каже, а хто, як не я? Зібрався і пішов, рюкзак на плечі. Марія каже, Тарас телефонував до неї під час війни. Все казав до мене, так, якщо я загину, пам'ятайте мене як доброго пацана. У загиблого залишилися батьки, брат та син. Оксана Максимлюк, Суспільне новини, Тернопіль.